У Львівському училищі переобладнують та вдосконалюють баги для військових. Це спеціальний вид автівок, створений для бездоріжжя. Зокрема, додають необхідні елементи відповідно до армійських потреб. Це кріплення для зброї ПКМ. Це сама масова зброя в хлопців наразі. Ми маємо макет цієї зброї. Зроблено все так, щоб воно дуже швидко і легко кріпилося, і при потребі також швидко і легко знімалося. От. Працює воно в районі 180 градусів, має кут, і так само легко знімається. Студент Тарас Януш працював над цим багі кілька тижнів. Тепер удосконалена машина готова їхати на фронт. Вона може проїхати по лісистій місцевості, по полях, по болотах. Ну, вона для того зроблена. Тобто для неї як таких бар'єрів нема. Все залежить від водія. Запчастини для переобладнання використовували іноземного виробництва. Ми усилили дах для кріплення зброї, доробили майданчик під певні потреби, ширина, довжина. Усилили ричаги. Тут ричаги стоять не штатні, вже такі, як мають бути, скажімо так, усилені. Працювати над багі на базі освітнього закладу почали через взаємодію з громадською організацією, що опікується військовими. Вони подали ідею, що їм потрібна машина вогневої підтримки для виконання певних завдань. А також консультувалися з хлопцями, які перебували в той час у Львові, і створили першу машину. Вона була переобладнана з спортивного багі «Маверік». Ми довели її до ідеалу. Крім того, в училищі вже конструюють нову модель багі «Гуркіт». Ми не робили цього до війни, тому що, ну, напевно, не бачили такої потреби. Під час того, як, на жаль, почалася війна, почали мати запити на таку техніку, адже ми повинні допомагати, чим можемо. Освітяни кажуть, що такі розробки змінюють ставлення до профтехосвіти. Коли почалась війна, то повномасштабна війна, так, то профтехосвіта взяла, власне, на себе дуже багато таких речей по виготовленні різного роду там оборонного інвентаря, ми шили аптечки і так далі. Тому, власне, отакі проекти є дуже цікавими. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.